прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білошев. Вітаю. На варті безпеки із новою технікою. Днями в межах безоплатної допомоги Державній службі України з надзвичайних ситуацій було передано 52 одиниці техніки та обладнання від Китайської Народної Республіки. Загальна вартість – понад 318 мільйонів гривень. Запорізькі рятувальники отримали дві нові машини. Серед них – пожежний автомобіль, що має зовнішній модуль, розрахований на підйом трьох осіб, запас води у майже 3 тисячі літрів та 2400 літрів піноутворювача. Також він обладнаний драбиною, яка піднімається на висоту 32 метри. Це рівень 9-10 поверху. Також в наявності є лафетний ствол, який можна встановлювати в зовнішньому модулі та подавати воду на гасіння також на рівні 9-10 поверху. Оперативний розрахунок цього автомобіля складає дві особи. Техніка має сучасні системи контролю, автоматизації та безпеки. Новий аварійно-рятувальний автомобіль має гідравлічне, електричне та пневматичне рятувальне обладнання. Ноші для перенесення потерпілих – все це може бути задіяне для аварійних робіт, ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, пошуку постраждалих та надання їм домедичної допомоги. Одразу після презентації автомобілі стали на бойове чергування. Отримана техніка значно підвищить рівень бойової готовності підрозділів, а також допоможе у ліквідації наслідків надзвичайних подій, які виникають на території міста Запоріжжя та області. Оберіг для військових. Протягом двох місяців запорізькі жінки-волонтери вишивали рушник для бійців 55-ї окремої артилерійської бригади. Автори ідеї – Олена Шевчук та Ксенія Мороз. Таким чином жінки хотіли нагадати, що бої на Сході – тривають, і головне – підтримати тих, хто зараз на передовій. Ще одна мета – це, знаєте, об'єднати наших жінок. Тих жінок, які вболівають за Україну і вболівають за наших хлопців. І в першу чергу в соціальних мережах ми почали писати, що хочемо вишивати такий рушник. І на першу нашу зустріч, як це не дивовижно, прийшло 12 панянок. І вони стали колом, і колом почали вишивати цей рушник. Охочих приєднатися дедалі більше, але у підсумку протягом двох місяців рушник вишивали 30 жінок. Передавався він із рук в руки кожні 2-3 дні. Кожна з волонтерок додавала певний візерунок. Єдина мова для всіх – вишивати з молитвами про завершення війни. Обереговий рушник подарують бійцям 55-ки в травні, коли ті повернуться до Запоріжжя. В основному це майже все оберіг. Облямівка, яка повністю окантовує рушник, окантовочка наша, дерево роду і підпис «Запорізька Січ, 55-та бригада» для ідентифікації, кому саме це було зроблено, про кого думалось, кого оберіг, для кого оберіг. Символи, як і кожне дерево життя, має горщик, це минуле, і сучасне, і майбутнє. Використовувалися два кольори – червоний і чорний. Червоний – це сонце, а чорне – це земля. Чай, кава, цибуля та буряк. Саме за допомогою цих продуктів додає кольору своїм лялькам-мотанкам запорізька майстриня Ганна Некрилова. А ще використовує пір'я та листя кукурудзи. Про містичну силу, історію та процес створення мотанок – далі у сюжеті. Притягувати вдачу, здійснювати найпотаємніші бажання та навіть прикладати до хворого місця і витягувати увесь біль. Традиційна українська лялька-мотанка мала й чимало інших призначень. Адже наразі переживає відродження і новий модний бум. Зараз ось така вторая волна. Це дуже популярно. Зараз взагалі ігрушки, кукли. Це дуже популярно і стало. І, мабуть, нам цього просто дуже не вистачає. От чого-то такого доброго, світлого. Взагалі, ручна робота зараз така, ну, возрождається во многому. Запорізька майстриня Ганна Некрилова займається мотанками вже більше 12 років. За її плечима десятки виставок в різних країнах, вивчення історії походження та роки праці. Вона знає всі техніки і секрети цього ремесла, адже кожна лялька в Україні відображає відповідну культуру регіону. Я стараюся їх робити саме в українському костюмі, тобто це кукли українські, не слов'янські, а саме наші. От, вишивка використовується тут теж наша, не крестик, а рослинний орнамент, який був присущий саме українській вишивці.
Головна відмінність мотанки від звичних ляльок – відсутність обличчя, а окраса іграшок – віночки. Їх майстриня виготовляє, зокрема, з листя кукурудзи та пір'я, а кольору додає чаєм, кавою, цибулиням і відваром буряка. В Україні делали свадебные венки из перьев, именно вот из листьев кукурузы. Вот мне это заинтересовало. Ну, делали из разных материалов. И бумага, обработанная воском, и стружку красили. То есть в зависимости от региона. Но мне вот был интересен материал такой попробовать именно вот эти листья кукурузы, как это будет себя вести. Досліджуючи історію мотанки, українці вірили, що в ляльці присутній дух роду, який оберігає членів своєї сім'ї від усіляких негараздів та передає вікову мудрість. Але більшість майстрів сьогодення впевнені, що це не більше, ніж звичайні розваги. Берегова функція, вона, на мій взгляд, слишком преувеличена. Більше це іменно і кукли ігрові. Видимо, какие-то корни были, то есть, безусловно, нельзя рассматривать оторвано. Все равно это как-то развивалось. Безусловно, наверное, были какие-то корни, но в основном это куклы игровые. Виникнення ляльки, можливо, дійсно несе в собі якусь таємницю, а можливо, це просто чутки. Найголовніше те, що ця лялька стала зв'язком багатьох поколінь, а її створення є відродженням давніх українських традицій. Мирослава Бондаренко, Віталій Подолян, ТВ5. Баян замість оркестру. У селі Федорівка Пологівського району 2 роки тому вирішили кардинально оновити музичні інструменти і обладнання у сільському будинку культури. На це з бюджету витратили більше 100 тисяч гривень і, кажуть, не пожалкували жодного разу. Відтоді місцевий творчий колектив грає на сучасному баяні за 70 тисяч та гастролює з портативною колонкою і новими мікрофонами. Святковим концертом артисти Федорівського будинку культури завершують новорічні святки. Вони за традицією тривають до 20 січня. Пісні, вірші, театральні постановки. У сценарії є все, а музичний супровід – то взагалі не проблема. У руках сільського акомпаніатора не просто баян. Це сучасний, цифровий та багатофункціональний італійський інструмент. Раніше у нас був баян Орфей, який важив 18 кілограмів. З ним було дуже важко виступати на концерти, тому що незручний він. А цей баян має свої преимущества, що він надзвичайно легкий. І на цьому баяні можна відтворювати різні звуки. Тут можна переключати октави, понижати, повищати октави. Це повисив. На цьому баяні можна відтворити звуки багатьох оркестрових інструментів – скрипки, флейти, саксофона, барабана. Окремо є вхід для USB-накопичувача, щоб відтворювати різні музичні твори у супроводі баяну. Не лише акомпаніатору стало легше під час виступів. Радіють такі новинці і вокалісти. Дуже багато і змінилось, тому що там в цьому баяні всі оркестри, всі інструменти, і нам легше співати, і ми краще себе виступаємо, да, увіреніше себе чувствуємо. Ще більше впевненості у роботі дають і інші музичні прилади, які для сільського будинку культури придбали минулого року. Недавно ми купили оце чудо техніки. Колонка, активна колонка, вона має багатофункціональна також. В неї можна вставляти флешку і підключати цифровий баян, набагато голосніше воно тоді грає. Можна грати на природі, де хочеш. Ми їздили привітати людей по всьому селу, то ми на вулиці із цією колонкою, і мікрофони до неї підключаються, працювали з цією колонкою, і достатньо звука, всі були задоволені. Крім колонок, з'явився у сільських музик професійний мікшер і 6 мікрофонів. На оновлення музичного обладнання за 2 роки в селі витратили більше 100 тисяч гривень. У нашій сільській раді грошей предостаточно, як кажуть, да? На розвиток, на все. Ну, а тим більше для культури, так як для нашої громади треба, щоб люди були поближче, ви ж знаєте. Да? Так як ми від музики трохи далекі, а вони працівники, що заказують, ми стараємося йти їм на зустріч.
Артисти зізнаються, що мріють тепер про мікроавтобус, аби без проблем вирушати на гастролі в різні куточки району чи навіть області. А поки продовжують працювати з репертуаром і вивчати специфіку роботи своїх нових музично-технічних помічників. Ой, мамо, що буде, як і мене не візьме, як і мене не візьме, ой-ой-ой. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. Зима – сезон цитрусів. Апельсини, лимони та мандарини багаті на вітаміни і доступні за ціною. Цього сезону цитрусові вродили гарно. Наша Луїза Шубіна побувала у приватній теплиці, де дізналася про сорти, вплив погоди, рецепти та як просто можна вдома вирощувати ароматні фрукти. Ароматні, соковиті та надзвичайно корисні. Цитрусові – невід'ємний атрибут зимового раціону. Найчастіше на крамничних прилавках зустрічаються мандарини, апельсини та лимони. Тетяна Кузьмук вирощує їх у власній теплиці. Лимон сиракузана, от він тільки зараз дозрівати починає. Мейер уже плодоносил, его уже собрали в большом количестве, угостили всех, кого только можно было. Вот. И мандарины, разные сорта мандаринов. Остались еще апельсины. Аби цитруси потрапили на стіл, треба чекати 9 місяців, а то і більше. Такий час дозрівання плодів. Вже у лютому-березні дерева знову заквічуються. Та цьогорічна зима, каже Тетяна, збила рослини з пантелику. Зима дійсно доволі-таки тепла. Стабільно у них було цвітіння, це февраль і март. Сейчас же цветение сдвинулось, и многие сорта сейчас начинают цвести. Это дерево у меня недавно, апельсин Сангвинелли. У него в этом году обильный урожай, но несмотря на теплую зиму, ему не хватает солнышка. Именно для этого сорта должны быть перепады температур. К сожалению, зима хоть и теплая, но солнца нету, перепадов нету. Крім екзотичних цитрусів, у Тетяниній теплиці є звичні для нас сорти. Именно такие мандарины можно встретить на прилавках, которые идут грузинские там, или абхазские. Это вот самый классический мандаринчик. Фрукти з власної теплиці – натуральні та екологічні. А от імпортери вдаються до хитрощів, аби довше зберегти товарний вигляд плодів. Турецькі же мандарини, вони срываються, покриваються легким слоєм воска, для того, щоб вони не вяли і не теряли свій тургор. І також вони покриваються газом етилен для придання однотонного цвета. Грузинські можуть бути чуть-чуть кислеє, але більш екологічно чисті виходять, ніж турецькі. Тим, хто шукає найсолодші цитруси, варто обрати клементини. Мандарини жовті, клементини оранжеві. Тобто у них дуже явні відмінності є, і плюс вкусові качества. Самий вкус сладкий – це клементини, звісно ж. Тобто мандарини будуть легко чиститися, а клементини чистяться немножечко сложніше. Якщо від мандаринів трохи відходить кірка, це нормально. Головне, аби на її поверхні не було пошкоджень. У лимонів кірка має прилягати щільно. Вибирайте обов'язково, щоб він був однотонний, можна з зеленим бачочком. І обов'язково перевірте на тургор плодиків, тобто плоди не повинні бути вялими. До речі, кісточки цитрусів не варто викидати. З них можна виростити власне деревце. Якщо ви в душі ботанік, сміло сажайте косточки апельсинів, лимонів і грейпфрутів. Це будущі подвої, вони будуть добре рости. І потім ви робите прививочку і вже культурними череночками, культурними сортами. І отримуєте вдома плодоносяще деревце. Вже на третій рік саджанець принесе перший врожай. А з його плодів можна робити напої та смачні десерти. Помимо чая, ще є там алкогольні напитки, які готуються з лимонів, і десерти. В десерти йдуть мандарини і апельсини. Це і бісквіт з мандаринами, і блини з апельсинами. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. Продовження детективного серіалу «Молодий Морс» дивіться одразу після новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.